черговий самовідвід. Красногвардійський районний суд задовольнив клопотання вже п'ятого судді, якого система обирає для розглядання справи проти терористів, які у 2014 році збили літак Іл-76 над Луганщиною. Я нагадаю, тоді загинуло 49 людей – військові та члени екіпажу. Резонансну справу намагаються розпочати вже кілька років. Рішення по ній можливе лише заочне, бо підозрювані перебувають на непідконтрольній території. Але суддів не знаходиться. В цьому є смисл. Якщо б не було смисла в заочному рішенні, то тоді б це заочне рішення не примінялося. Любой чоловік – живий чоловік. Тобто, якщо він десь вийде за пределы той территории, где он находится сейчас, неконтролируемый, его могут задержать и передать Украине, где он будет отбывать реальное наказание. И по их мнению, мы сильно много хотим. Хотим, чтобы наказали. Наказали виновного убийцу. Кто-то ответил за это. За детей должен кто-то ответить. За 40 детей.